Пан Філіп – нечастий гість у лікарів, тож тепер задумав довгий марафон. Починає з кардіолога та на черзі ще ортопед і невропатолог. Я не пам'ятаю, де я був останній раз в поліклініці, а в лікарні взагалі за всю свою життя один раз в госпіталі в воєнному лежав. На прийомі понад 30 пацієнтів. Для них, окрім провідних фахівців, ціла група студентів-медиків допомагають пересуватися коридорами. На жаль, система охорони здоров'я в місті Дніпропетровську, так і в Україні, не пристосована архітектурно для цих людей. І вони, ну навіть багато з них, їм дуже важко потрапити у лікарню і знайти потрібний кабінет. Цього року це перша акція спеціально для людей з вадами зору. Вона приурочена до Всесвітнього дня сліпих, який відзначатиме 13 листопада. Незрячих людей сьогодні приймають найкраще врачі лікарні Мечникова. Це і професора, і член-кореспондент Академії наук, врачі вищої категорії, завідувачі відділення. Окремо для бажаючих працюють професори, нейрохірург та ортопед. Адже коріння багатьох проблем з зором – нейрохірургічні патології. А обмежені можливості часто стають причиною травмування опорно-рухового апарату. Алевтина Варава, Андрій Райський, новини 9 каналу.